Жіноча облога в обласній прокуратурі. Пікетувальниці – жительки приміського Корнина. Підстави для акції – млява, на їхню думку, реакція правоохоронців на повідомлення про корупційні дії керівництва Корненської сільради. Ситуація типова. Нещодавно в селі ділили землю під забудову. Справа хороша. Ось тільки 641 претендуючого на ділянки щасливці виявилися лише третина, а вільних ділянок більше немає. У мене троє дітей, жонатий син, двоє внуків і дитина-інвалід на вихованні. Мала отримати участок в першу чергу. Ніякої черги ми нічого цього не знаємо. Ну, в саму першу чергу відмовили мені. Всім 22 травня мені відмовили 5 грудня. І це без ніяких повідомлень, без нічого. Цілу зиму, питаю, була сесія? Не було. Була сесія, не було. Як я прийшла, сказали мені після 22 травня, прийшла 22 травня, мені дають рішення з відмовою 5 грудня. 5 грудня датоване. А що там у відмові говориться? В зв'язку з немає землі, вільної землі. А ще документації на землю не було. Вони вже знали, що мені не вистачить землі. У мене жив дід в Корнені, село Корнен, Рівненський район. Я то відсудила хату, тільки половину халупи, можна сказати. І половину купила, якби. А землю 40 сот діда видав колгосп, її взагалі не стало. Коли я судилася, земля була під арештом. Ну, ви зрозуміли мене? І тепер мені ніхто не каже, коли видана земля, де вона поділася, ай, це було колись. Ну, розумієте? А коли вона була під арештом, то я хотіла його садити, того городу, мені сказали, ви не маєте права. Востаннє перед цим Корненську землю розподіляли на початку 2000-х. Чимала черга, яка утворилася з того часу, засвідчує – село перспективне. Однак благо, яким користуються селяни, котрі мають можливість щодня їздити на роботу в обласний центр, обернулося для них лихом. Саме через близькість до рівного, а відтак і привабливість для заможних рівнян. Відтак ми вислухали масу історій, які насправді є крихітною частинкою скарг ображених людей. Маю двоє дітей, розлучена. Проживаю в будинку чоловіка. Неодноразово я писала заяви в сільську раду. Тричі їх губили, взагалі їх не реєстрували. Остання моя заява, яку я написала у 2014 році, була проігнорована. Не надали мені земельну ділянку. Тим паче, що я медичний працівник і повинна отримати її по закону України. Я особисто звертаюся до депутатів. Свого депутата Корнійчука Петра. Кажу, ми сусіди просто, кажу до нього, так і так, дядько Петро, чи не допоможете ви мені? Ви ж розумієте мою, а він каже, не допоможу я тобі, тому що я за себе собі написав заяву. Вона каже, ти зверталася, голова сільської ради, Ольга Петрівна, ти зверталася до свого депутата? Кажу, зверталася, і так він мені відповів. Я ну, не знаю вже навіть, куди мені звертатися. Я зверталася до Бучинського, до Приварського зверталася. Всі мені такі дають банальні, скажімо, відписки. Десь треба шукати якусь правду. В списку інші люди, яких ми взагалі не знаємо. Ми живемо в хаті на трьох чоловік. Батько мій переїхав сюди із Чорнобильського села. Нам дали, йому надали, Хвалько Віктору Васильовичу, здесь участок. Він построїв хату, і земля оказалась у нас не приватизована. Батькова, яку видали під забудову. Тепер мені беруть і обосновують тим, що вам не треба виділяти землю. Тепер у нас усіх є сім'ї, три сім'ї, всі живуть у цій одній хаті, яку ще тато построїв, що вам не можна виділяти, тому що ви приватизували, вже вам виділили участок. Я одинока мама ще теж. Ми всі маємо чорнобильське посвідчення, геть всі діти наші є. Брат мій, Фалько Іван Вікторович є ще, його жінка, його дитина є, в нього син. Є моя сестра Борчук Валентина Вікторівна, в неї є чоловік, є двоє дітей. Ну ми всі там живемо, ну то це має... Площа там десь, ну хата обична, сільська хата. От як можна отак відмовляти на такий, тим більше, що ми приїжджали сюди 15 років назад, троє круглі сироти. Ми живемо в Корнені, у нас три сім'ї в хаті живе. Ми живемо з сім'єю, двоє дітей, я з чоловіком, брат з жінкою, і дитина, і мати з батьком. Городу у нас немає. Тільки 7 соток. Землі взагалі нема. Ми 10 років вже живемо в Корнені. Придбали тут хату 10 років назад. І тоді, як я писала заяву, то головиха почала кричати, що я тут мало живу.
і що я не маю права на участка. Я навіть не знала, сесія відбувалася, я не знаю, через два дні мені сказали, що була сесія. І я побачила себе у відмові. Ми спочатку зразу на другий день звернулися в райдержадміністрацію. Ну, нам пообіцяли розібратися, але це все затягнулося майже на цілий місяць. Ми звернулися 23 числа, 22 травня, хто писали заяви у районну прокуратуру. Поки що відповіді не отримали. Було навіть колективне звернення у районну прокуратуру. Ми зібралися на розмову із районним прокурором Забродоцьким, де він нам пояснив, що кожен громадянин має право на отримання земельної ділянки. Сказали, що кожен раз, як проходить сесія, заява анулюється чи викидається, не знаю, що воно. І треба знову поновлювати. Я написала у березні 2014-го, сесія відбулася 21 травня, про яку ніхто не знав, ні сном, ні духом. І проголосувала так, як проголосували. 4 червня я вже звернулася особисто своєю заявою в прокуратуру району, де ще мені відповіді з неї не надійшло. Так же само зверталася до Бучинського голови адміністрації. Мені прийшла така банальна відписка, як і завжди, що йдіть до своїх депутатів, і це компетенція сільської ради. До нас звернулися громадяни Корнена і Колоденки на рахунок того, що землю, яку виділили для громадян, була розподілена серед чиновників і їхніх там сімей та знайомих. Люди, які живуть по 3-4 сім'ї в одному будинку, не отримали взагалі ніхто з них жодного клаптика землі. Через це громада зібралася, приїхала до нас, принесла нам документи. У нас є свідчення того, що серед 220 громадян, які отримали землю, більше половина має таке чи інше відношення до влади. Так само там є люди, які взагалі не мають відношення, навіть не проживають в тих краях, а люди, які там живуть, чогось не отримали землю. Тут така ситуація. Ми звернулися до обласної прокуратури за тим, що вона проконтролювала цей процес. Того дня жінки потрапили на розмову до прокурора області. Розмова виявилась неоднозначною. З одного боку, Сергій Кубрак ще розпівчував ображеним, з іншого – розводив руками, посилаючись на недолуге земельне законодавство. Не завжди закон відображає соціальну справедливість. Не завжди він враховує саме ці аспекти. Чинним законодавством не передбачено утворення отримання земельної ділянки за чергою внаслідок певної категорії громадян, пільгове отримання земельної ділянки. Просто кожен громадянин має право на отримання безоплатне отримання земельної ділянки чи то під будівництво, чи під садівництво, але саме один раз і однієї цільового призначення. Якщо він реалізував це право двічі, то отримання земельної ділянки одного цільового призначення, то повторне воно є незаконним і повинно відповідним чином правоохоронні органи відреагувати. А якщо це його родичі? Абсолютно. Вони мають право отримати хоч родичі, хоч діти. Отримати незалежно, де проживають депутати, вправі розглянути за відсутністю громадянина, який написав заяву про виділення земельної ділянки на сесії. Тим не менше, обласна прокуратура провела попередню перевірку, яка встановила, що критерії розподілу земель при наданні землі у Корнені під забудову не були визначені, як і не вказані підстави задоволення прохань саме тих заявників, яким пощастило отримати землю. Тож, відомості про кримінальне порушення за статтею зловживання службовим становищем прокурори внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Справою зайнялася районна міліція. Та ображені корненці на заяві не зупинилися. За кілька днів вони зібралися перед сільрадою з вимогами призупинити і скасувати виконання рішення травневої сесії. Сесія проходила в закритому режимі у будинку культури. Люди попереджені про те, що сесія буде засідати, не були. Депутатам буквально передзвонили за пару годин або ввечері напередодні, щоб депутати зібралися і проголосували за це питання. Як вияснилося, заяви на сесії не розглядалися, зауважень ніяких не приймалося. А попередньо розглядалися всі заяви на земельній комісії. Земельна комісія на чолі із головою комісії і нашою головою сільської ради
вирішували, кому надати земельну ділянку, кому не надати. І так вийшло, що земельні ділянки отримали всі працівники сільської ради, депутати. В деяку сім'ю отримали вони по дві ділянки, а багатодітні сім'ї або сім'ї, де проживає по три сім'ї в будинку, земельних ділянок не отримали. Корненські депутати і справді скористалися своїм правом розподіляти. Однак чи використали обов'язок слухати тих, хто їх обирав? Задати це запитання сільському голові Ользі Романишині поки що не вдалося. Після знаменної сесії жінка потрапила спочатку до лікарні, а нині у відпустці, повідомила секретар сільради. Все рівно, якби оці люди, що скаржаться, все рівно, якби їм виділили б ці земельні ділянки, то другі були б, другі скаржились, тому що було більше 600 заяв, 600 звернень, а участків було тільки 239. То все рівно були б незадоволені друга частина людей. А вона скаже, де голова зараз знаходиться? Вона в відпустці. Просто після сесії вона захворіла. Тому що багато пішло здоров'я на це, щоб вирішити це питання. От люди незадоволені. А зараз в неї здоров'я теж таке погане. Вона вирішила піти в відпустку. З головою земельної комісії Валентином Гордійчуком ми зв'язалися телефоном. Там домагаються, то багато хто що домагається. Списки вивішені, кому не подобається, то хай йдуть прокуратуру, дає скаржу, що я тут буду. Мене, по-перше, немає, бо я їду на тиждень. Ви хоч би якось пояснили, чому голосували так, а не інакше? От як так голосували? От ви поясніть, як так голосували? Ви мені поясніть. От ви кажете, чого ви так, а не інакше? Як інакше голосували? Ну от ми взяли би з вами списки і подивилися, бо люди показують, що... Та списки я розглядав до вас тиждень, і голова півроку їх розглядала, і все там, і кому... Ну кому мали можливість, тому ми надали участки, а ти кому не... Не попав учасник, то як можна і 700 заяв, і 220 учасків всіх задовільнити, ви мені скажіть. Тож нашій телевізійній групі довелося спочатку вислуховувати під сільрадою людей. Відтак ретранслюємо їхні аргументи тим, хто не зміг чи не захотів поспілкуватися зі своїми виборцями за присутності преси. Писала заяву, у мене дитина лікується в онкогематології. Вже пару років ми лікуємо. Вона була зразу дитина-інвалід. Я писала заяву, мені все відказували. Вже вона стала повнолітня, 18 років. Їй дали другу групу. Вона написала від свого імені. І так само приходить відказ, так само вам не положено. Мене ще крім її троє дітей, ми багатодітна сім'я. Я 14 років назад написала на дочку інвалід дитинства заяву. Проживав ще біля мене син неповнолітній. І я сама одна. І мені участка так і не намірили. Раніше я цієї заяви написати не могла, тому що мотивували тим, що діти були неповнолітні. І ось мої дівчата одружені, дочка стоїть на черзі вже 9-й рік на земельну ділянку. Я сюди не приходив ні одного року на це зібрання, бо воно було мені не по мені, понімаєте? Я недовольний, я не брав туди ні участка на свою будову, ні мої діти не взяли ні одного участка. Ні одного участка не взяли. Як вони побрали? По 5, навіть на внуків побрали вже, це стидоба. 19 років мій син стоїть на черзі на участок, і йому ще немає його. 20-й рік. 20-й рік уже. 95-му чи 4-му. Нема землі, а їм є, слухайте. Ну. Приватизувати города. В кожного в нас маленькі участки, і ми хочемо, тримаємо сільське господарство, хочемо, щоб в нас було хоч можливість на сіно поставити якусь таку будку, щоб ми на сіно там зберігати, якусь техніку поставити. В нас все забирають. І перед самою сесією тільки рішили, що будуть виділяти участки. Ніхто не попередив, ніхто не знає. Я, наприклад, в мене син стоїть на черзі 2000 року, 14 років, і другий син стоїть вже на черзі. Семеро нас. Це дочка з 77-го року, син 78-го, має двоє дітей, живе на квартирі в Рівному, платить 1500. Син Василь, я Качановський, построївся тут, корені взяв гроші з банку. Треба повертати. Саші 28 років, Андрій пішов примаки 25 років. Живемо у двох кімнатах, землі в нас будуватися немає, паю немає. Чоловік, ветеран праці, також пропрацював 46 років. Ніхто мені ніякої пільги, мене ще головиха сказала, що в неї всього 500 самої. Яка вона не хотіла моєї брати заяви, я просто положила і пішла. І плакала так, як зараз плачу.
Того дня відбиватися від людей, чимало хто з яких ще й не бачив офіційної відмови щодо своїх земельних заяв, довелося землевпорядникові і секретарю сільради. Людям, які стоять уже по 10 років на ці землі, участки практично не надані. Сім'ї, які мають багатодітний статус, землі не надані. Сім'ї, в яких навіть мати у вас є героїня, земля не надана. Сім'ї будинків, в яких проживає по 3 сім'ї, землі не надані. На якій основі було розподілена земля, яка була надана? Хто визначав? Кому давати, кому не давати? Чому люди не отримали звичайні, а депутати і їхні сім'ї отримали? Засідали комісія, не одна земельна комісія. І на цим рішенням було виділено земельні ділянки. Не, як ви говорите, зовсім не так. Було виділено для 12 меторів героїням, видано в тому числі 36 багатодітних сімей, 7 учасників бойових дій, інвалідів, прирівняних до Великої Вітчизняної війни, 6 вчителів, 2 медики, 11 інвалідів було в тому числі, 12 потерпілих на ЧАЕС, 5 дітей сирити, напівсирити, 72 чоловіка, в яких проживають 2 сім'ї і більше. Серед них приблизно дуже багато має статус депутатів, тому що ми самі підслідковували просто в списки те, що на даний момент. Це жовтим, це як мінімум половина того, що я відслідкувала, хто депутат, і сім'ї депутатів. Можливо, хтось з них має і статус інваліда, але мені здається, люди, які вже отримували по 2 і по 3 землі до цього, вони не повинні. Ви самі знаєте, що рішення є сесії, але не мої. От мене сусід Гаван продав батько землю, а синові його дали. Ну просто ви всі завжди до мене йдете. Ні. Я вам говорю те, що є, бо я завжди на місці, завжди витримаю оце все. Ні, ну просто, що знаєте, що завжди саме більше на мені оці всі шишки сипять. Є, буде сесія наступна, приходьте, будь ласка, на сесію. Ну так от ви всі мені говорите, я ж не голосую, я ж не маю права навіть голосу. Чому не відчитується перед людьми, хай відчитатися коли-небудь. Олійчук де? Як треба буде, треба було його запросити. Понятно, що одним хочеться 5, а другим хочеться хоч одного взяти. Таким дали, що і всі, які мають право мати, ніхто не має там по 2, по 3 земельні ділянки. Ну то як це його розглядати? Я не знаю, як розглядати. А вони кажуть, що членам сім'ї давали, тих, хто вже отримував. Я ж на себе її не беру. А якщо є в мене 2 чи 3 дитини, то я є повнолітній, то я на одну дитину маю право взяти участок. От таким способом брали участок. Одні ті самі люди пишуть свої заяви на себе, потім на свого сина, невістку, зятя, на своїх родичів. І так виходить, що одні ті самі сім'ї отримують ці земельні ділянки. Головиха, як там десь ми земельна комісія просить щось бувати, вона каже, що я буду відповідальність нести, цій людині треба дати. Ну то й дали там, може, ці 3 чи 4 участки тим людям, яким треба було дати. Я хочу пояснити таке наступне, що коли робився оцей генплан по Корнину, старалися всі земельні ділянки для ведення особисто селянського включити в генплан, які підпадали під забудову. У вас, у кожного, які є землі для ведення особисто, можете міняти цільове, будувати не один будинок, 2-3, якщо 60-40. А в кого немає, тоді підходити, будемо дивитися. Ну, бачите, більшість половина є. Тетяна Романчук, багатодітна мама, домагається ділянки з 2000 року. А чи ну приходили ви просто може на співбесіду до голови? Чи пояснювали їй, наскільки ну важлива це потреба вам? Звичайно, да. Ходила, просили вони, сестра моя гарно обіцяли. Просили, вона махала головою, що розуміє. 2000 року за 14 років ні разу не підійшла черга. Коли просила Валентину Парфенюк, покажіть хоч списки, чия є там та заява. Не можна допроситися. Ну не можна ні в якому. Є, вона там є. Як прийшлось, ніхто не попередив. Коли буде сесія? Коли не запитаєш, нема головики, нема сесії. Пропозиція змінювати цільове призначення власних ділянок, на яких господарюють селяни, видається логічною за умови відсутності вільної землі. Однак селяни запросили нас поглянути на кілька таких ділянок, зокрема в Колоденці, яка належить до тієї ж сільради і має ті ж проблеми села, яке територіально вже злилося з обласним центром. Ширина цього городу на 0,05 близько 3 метрів. В будинкові і на подвір'ї уживаються 2 великих родини. А ось тут –
Три родини в одній хаті. У кожній кімнаті туляться від 4 до 6 людей. Ці родини – корінні жителі Колодинки і Корнина. Їхні батьки все життя пропрацювали в місцевому колгоспі. Разом з тим, ми вирішили поглянути на декотрі з ділянок, нещодавно відданих під забудову. Люди стверджують, що донедавна тут не дозволяли навіть садити городи. Є такі, хто отримав вже і зараз по дві ділянки, а і перед тим отримували і продавали земельні ділянки. А є такі, хто не отримав жодної земельної ділянки. Людині, в якої дитя інвалід і сама є інвалідом, дали навпроти хати, щоб закрити рота, щоб вона не могла казати, що їй не дали, то їй дали прямо, ну, ставочка можна викопати, але їй рахується, що то земельна ділянка для будівництва. Тут вода стоїть, вода з річки, вода піднімається, тут все плаває. Весь берег в воді. Які тут можуть бути участки? Я не розумію. Випасати це одне, а друге, що це саме, що я сюди валив землі машин 20 чи 25. Я її уберу, цю землю, і буде тут вода стояти під самою дорогою буде стояти вода. Рішили люди приватизовувати ті городи, то сказали, що не можна приватизовувати, бо тут якась там зона. Охоронна, водоохоронна чи як вона там рахується, ця зона. Тепер, значить, вони нам сказали, що дають участки. Ми зразу це як скептично прийняли цю новину, що тут дають участки. Тому що ми живемо 600 землі. Напротив кожної хати хтось тримає, якусь живність тримає. Тепер уже кажуть, що вже подавали участки. Вибачте мене, то як нам жити? То дайте для нашого обслуговування будинку. Да, я розумію, хто багатий, то вивезе тут землі, а хто бідний, не вивезе. І як тут можна построїти ту хату і те все? Значить, хто тут буде будуватися, якщо вивезуть землю? Будуть будуватися магнати. Ну не такі прості, нещасні люди, як я. Натяки на комерційне майбутнє нещодавно розподілених ділянок таки мають під собою підґрунтя. Я сьогодні йшла із сільської ради, дивлюся оголошення. На одному оголошенні купується участок, а на другому біле продається. Я зацікавилася, взяла дві, вирвала дві бумажки, іду і цікавлюся, думаю, а чого ж це один і той самий номер? Дзвоню туди, це фірма. Представляється фірма на Грушевського. Кажу, ви продаєте участки Корнені? Так, продаю. Продаємо. Кажу, де саме? Відтакторної бригади пару участків. Кажу, а Никше? Можна Никше туди до траси? Там комерційні участки, але якщо ви хочете, то ми підберемо вам 13 тисяч, сказали, біля тракторної ціна такого участка. Тут у нас на тракторній бригаді земельну ділянку виділили для обслуговування корівника, якого вже давно розвалений і розметений. І суд пише в рішенні, хоч це прямо протилежне закону, виділити такому-то підприємству, такій-то людині стільки-то землі, хоча це компетенція безпосередньо сільської ради. Нічого не можна добитися, тобто схема працює корупційна конкретно. І потім прокуратура замість того, щоб оскаржувати такі рішення, то прокуратура вимагає виконати таке рішення, хоча воно прямо протилежне законові. Ну і не зовсім гарно поступають місцева влада, тому що теж робиться все закрито. Як вовше казав головиці на аукціон, вистави, продаж їх, да щось для села роби. А то люди, аби вони так строїли, сидіть кормін, подивіться, чи хоч один місний тут одиниці, а то все попродані, всі земельні ділянки. Якщо заяв очевидно більше, ніж можливості сільської ради, то зрозуміло, що в такій ситуації потрібно якось знайти вихід, і це може бути або аукціони, або жеребкування, або критерії розподілу за чергами. Але якщо депутати просто без жодних критеріїв, без жодних рішень, якусь частинку заяв задовольняють і виділяють, а інші заяви просто не розглядають, то, скоріш за все, такі дії містять ознаки порушення законодавства. При цьому депутати, якщо вони розглядають питання, які стосуються їхніх близьких осіб, то не виключено, що має місце конфлікт інтересів. Конфлікт інтересів може мати ознаки корупційних дій, і відповідно цим повинні займатися уповноважені підрозділи. Тут знову ж моральна складова питання. Що ви порадили зрештою цим людям, які сьогодні ображені, і здається, що в Корнені, як такому, в сільради вже практично вільних ділянок і немає? Єдине, що більш вимогливіше і відповідальніше реалізовувати своє політичне право, обирати
депутатів, через яких вони будуть реалізовувати свої конституційні права. Колодинські люди зараз теж приходять сюди і бунтують, тому що їм обіцяли, що як розділяли участки в Колодинці, то дадуть в Корнені. А сьогодні їм не дісталося і в Корнені тих земельних ділянок, тому що як просто відтягували час, щоб люди трошки вгамувалися і, мов би, то їм дадуть в Корнені. А в Корнені їм також не дісталося, тому вони сьогодні обурюються. Але трошки запізніле обурення. Треба нашу владу треба контролювати кожен день, а не тільки тоді, коли щось сталося. Стаття 42. Наш сільський голова є підзвітним, підконтрольним і відповідальним перед територіальною громадою і зобов'язаний не рідше одного разу на рік звітувати про свою роботу на відкритій зустрічі перед жителями села. В зв'язку з цим, що такий звіт навіть по документації не проводився у нашому селі 2 роки, тому вимагаємо, щоб такий звіт відбувся. І не тільки голови, а і нашого депутатського корпусу. Так. А якщо в разі відмови, ми маємо право звертатися у прокуратуру. Це є кримінальне порушення. Зрозуміло всім? Теж звертаємося. Підписи ваші є. Люди переконані, за умови наполегливості правоохоронців можна встановити суттєві порушення в діяльності органу місцевого самоврядування, а відтак і змусити депутатів скасувати рішення сесії. Ось тільки що буде наслідком такого рішення? Якщо орган місцевого самоврядування скасував своє рішення, але згідно цього рішення вже виникли права та обов'язки, то особа, права якої порушені, може звернутися до суду за захистом своїх прав. Як вирішить суд в цій ситуації, прогнозувати важко. Якщо підстава, на якій особа набула право власності, згодом відпала, тобто суд визнав недійсним, то може і кінцевий набувач звертатися до суду, і особа, рішенням якої права порушено, також може звертатися до суду. Якщо вже людина купила у тої людини, яка отримала, то тут її право незаперечно. Якщо, в принципі, буде з'ясовано, що особа, яка отримала земельну ділянку незаконно, то визнати угоду подальшу купівлю теж незаконно. Повернути, скажімо, в державну власність. Сьогодні до Рівненської міжрайонної прокуратури надійшли сотні заяв з приводу порушення права на отримання землі. До речі, дехто із заявників, котрі претендували на землю і не отримали її, навіть через 1,5 місяця після сесії так і не дочекалися офіційної відмови. А тим часом прецедент, коли порушені права людей були поновлені, вже мав місце у 2010 році у тій же Корненській сільраді. Тоді фахівці головного управління Держкомзему у Рівненській області на запит громадян провели перевірку дотримання норм земельного законодавства посадовими особами Корненської сільради і з'ясували, що зареєстровані і постійно поновлювані заяви громадян чиновники ігнорували на користь заяв, зареєстрованих у переддень сесії. Тоді управління Держкомзему внесло клопотання про приведення рішення Корненської сільради у відповідність із земельним законодавством. Все, що люди добиваються, це реально, якщо вони будуть добиватися невідступно. Було нереально зняти нашого президента, він сам втік, навіть тоді, коли за ним ніхто не гнався. Ми хочемо, щоб все-таки рішення сесії було відмінено і землю видали саме тим людям, які мають потребу. Обласний прокурор нам пообіцяв, що буде максимально сприяти. Уже є порушення кримінального провадження. Тому ми надіємося, що найближчим часом, на протязі цього місяця, ми будемо мати вже якісь зрушення в цій справі. Не виключено, що після розслідування правоохоронців громаді Корненської сільради доведеться пройти через суди та довести свою небайдужість до загальних справ на чергових, а може й позачергових, місцевих виборах. Але найкоротшим шляхом до встановлення істини є діалог на громадських слуханнях, яких, судячи з нинішньої ситуації, у Корнені ніколи не було. Якщо в підходах до вирішення земельних, як зрештою і інших питань, жителі Корнена визначать чіткі критерії і керуватимуться елементарним почуттям справедливості, вона таки настане. Ми стежитимемо за розвитком подій разом з програмою «Перехрестя правди». На все добре.